Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. 23-річний тернополянин Володимир Букатка подав до суду на поліцейських, які затримали його за порушення правил карантину. На Тернопільщині від коронавірусу видужали 7 людей. 4 з них – медики з Монастирищини. Як освячуватимуть великодні кошики під час карантину, розповіли священники Тернопільщини. Річний тернополянин Володимир Букатка подав до суду на поліцейських, які 6 квітня затримали його за порушення правил карантину. За словами чоловіка, він вимагає визнати дії поліцейських протиправними, а також скасувати постанову патрульних про адмінпорушення за частиною 1 статті 178. Це перебування в нетверезому стані у громадському місті. Окрім цього, справу про перевищення патрульними Тернополя службових повноважень розглядатиме Державне бюро розслідувань. Матеріали справи передали сьогодні. Про це нам повідомила речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. За словами Володимира Букатки, під час затримання на вулиці Корольова в Тернополі поліцейські перевищили повноваження та завдали йому травм. Чоловік каже, на другий день після затримання медики зафіксували в нього закриту черепно-мозкову травму, струс мозку та забої. За словами Лесі Гурецької, випадок внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 365 «Перевищення влади службових повноважень». Більше розповість Анастасія Чичко. Це кадри затримання, які нам надіслав брат Володимира Іван Букатка. На ньому видно, як патрульні намагаються посадити хлопця до поліцейського автомобіля. У той день, каже Володимир Букатка, він гостював у свого хресного батька. Він із сестрою вирішили вийти у двір. Вони не були одягнуті у захисні маски, каже, маски мали в сумці. Йшли, скажімо так, полісмени, сказали передивити мені мої документи. Я запитався, на якій підставі. Вони сказали, що в зв'язку з карантином ми маємо право. Я кажу, а можна, будь ласка, ваше посвідчення, щоб я знав, ну, з ким розмовляю і так далі. Вони відмовили мені показати свої документи і не представили, з ким вони є. Сказали, що вони у формі поліцейських. Після чого вони сказали, що був виклик здійснений, тобто, що 6 осіб розпивали алкоголь на дитячому майданчику. Ну, це цілковита неправда, тому що я був тільки з сестрою, ми вийшли буквально 2 хвилини з дому. І ми не вживали абсолютно нічого. Експресу не було, тобто мене на аналіз крові не брали, не проводили ніяких мобільного цього тесту на алкоголь. Після чого мене почали насильно тягнути в машину і причиняти мені тілесні ушкодження. І мене затягнув цей поліцейський у під'їзд, почав душити. Тобто є фотографії, де видно, що в мене були сліди удушя на шиї, і вдарив мене кулаком у лобну долю. Після цього вже затягнули мене в машину поліцейську. За коментарами звернулися до поліції. Керівник Тернопільської патрульної поліції Богдан Шевчук сказав, що свій коментар стосовно цього випадку він опублікував на своїй фейсбук-сторінці. Там він описав, як відбулося затримання. Речниця патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига телефоном ситуацію прокоментувала так. Та незаконну вимогу поліцейського пред'явити документи один з громадян почав поводити себе зухвало та агресивно, також нецензурно виражався в сторону працівників поліції, погрожуючи фізичної розправи. Інспектор попередили чоловіка про те, що якщо він не припинить протиправні дії, його буде затримано. Також його це не зупинило, він почав штовхатися, чинити злісну непокору законним вимогам працівникам поліції. Крім того, на місце події прибули й родичі молодика, які поводили себе також агресивно, нецензурно виражалися, а також дядько правопорушника почав погрожувати охоронцям порядку. Як наслідок, 23-річного тернополянина інспектори затримали та доставили до Тернопільського відділку поліції, склали на громадянина відповідні адміністративні матеріали. Це протокол за статтею 44 прим. 3 порушення правил щодо карантину людей Кодексу України про адміністративні правопорушення, протокол за статтею 173 дрібне хуліганство Кодексу України про адміністративні правопорушення, постанову за статтею 178 перебування на тверезому стані в громадському місці, також протокол за статтею 185 здійснення непокори законному розпорядженню або вимозі поліцейського.
Правозахисник Володимир Шевченко моніторить роботу працівників поліції під час карантину разом з Асоціацією українських моніторів дотримання прав людини. Він каже, у протоколах, які патрульні склали на Володимира Букатку, знайшов порушення. В моментах тих, що я бачив особисто, там були і виправлення, по-перше, відсутні абсолютно свідки правопорушень. Значить, незважаючи на те, що їм там вміняють і присутність без маски, і там якісь чіпляння до працівників поліції, і там порушення громадського спокою, свідків нема, понятих нема. От, ми бачимо багато на відео людей, але ми не бачимо жодних свідків. Це також є дивним. Законодавство, затримана особа має право, щоб її близьких родичів повідомили невідкладно. То мене затримали от зараз і зараз повідомили невідкладно. Значить, в протоколі там написано, що повідомили через годину після затримання. Щоб спростувати, чи там не було перевищення, звісно, що треба дивитися відео з камер поліцейських. Тобто, якщо таке відео є, то воно мало би бути оприлюднене, тому що насправді питання виникають, вже виникають питання. Також ми надіслали запит до Тернопільської патрульної поліції, щоб отримати їхнє відео затримання Володимира Букатки. Наразі відповіді не отримали. Анастасія Чичко, Андрій Бодак, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Від початку карантину патрульні поліцейські склали 6 адміністративних протоколів про порушення правил карантину, повідомила речниця Тернопільської патрульної поліції Катерина Басалига. І правоохоронці Тернопільської нацполіції по області задокументували 59 фактів порушень обмежень карантину, каже речник Нацполіції Тернопільщини Сергій Крета. За його словами, до суду скерували 54 протоколи. На сьогодні Тернопільський міськрайонний суд зобов'язав сплатити штраф у розмірі 17 тисяч гривень 4 жителів області, повідомив Сергій Крета. З 6 квітня правозахисник Володимир Шевченко отримав близько 10 повідомлень про випадки можливих неправомірних дій поліції під час карантину в Тернополі. Каже, разом з Асоціацією українських моніторів дотримання прав людини фіксують повідомлення про порушення в соцмережах, на сайтах, на офіційних сторінках правоохоронних органів. Також про випадки можливих неправомірних дій поліції можна повідомити на гарячу лінію Асоціації 0800-336-872, телефон ви бачите на ваших екранах. Дзвінки безкоштовні в межах України. Після завершення досліджень планують написати звіт про моніторинг та дадуть рекомендації поліцейським. Метою проведення моніторингу, каже Володимир Шевченко, є надання консультації та юридичної підтримки громадянам. Асоціація українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів створили після розформування управління моніторингу дотримання прав людини в системі МВС України, яке існувало у 2008-2010 роках. Ця асоціація – неполітична та неприбуткова громадська організація. Троє працівників монастирського госпіталю одужали від коронавірусу та сьогодні вийшли на роботу. Це лікар, медсестра та молодша медсестра. Про це розповів заступник керівника штабу боротьби з коронавірусом Монастирищини Павло Дронь. За його словами, вік цих людей до 30 років. Також одужала від коронавірусу лікарка сімейної медицини з цього району. 4 інфікованих медиків вже сьогодні приступили до роботи. У них була легка форма перебігу хвороби. Вони перебували на самоізоляції. В п'ятницю їм були зроблені повторні подвійні тести. І тести показали мінус на коронавірус. Тому одна сімейна лікарка і одна невропатолог із районного шпиталю сьогодні приступили до роботи, як і 2 медсестри теж. Загалом в області на сьогодні 66 медиків хворі на коронавірус. З них в 11 ковід підтвердили за минулу добу. Це 9 лікарів Чортківського району та 2 з Бучацького, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Мати та дитина з Кременецького району також одужали від COVID-19. Сьогодні їх виписали з Тернопільської міської дитячої лікарні. Про це розповіла завідувачка інфекційного відділення цього медзакладу Ольга Дивоняк. Це кадри виписки пацієнтів. За словами Ольги Дивоняк, в матері та дитини немає симптомів коронавірусу. Лабораторні дослідження двічі показали, що вони одужали.
Також сьогодні виписали з цього закладу матір і дитину з Тернополя. Далі вони перебуватимуть вдома на самоізоляції під наглядом лікарів, бо ще мають симптоми, розповіла Ольга Дивоняк. За словами Ольги Дивоняк, з 26 березня до сьогодні в медзакладі від коронавірусу лікувалися 11 пацієнтів. З них 7 дітей і 4 дорослих. Станом на сьогодні виписали всіх. У Буджицькому районі лабораторно підтвердили 23 випадки COVID-19. Інфіковані – голова релігійної громади протестантів, члени цієї громади та медпрацівники. Про це повідомив перший заступник голови Буджицької райдержадміністрації Богдан Бейко. 3 випадки виявили у Буджичі. Один у селі Підзамочок. Більшість інфікованих у селах Космирин – 16 випадків, і Стінка – 3 випадки, де проживають релігійні громади, яких називають кашкетниками. У цих селах інфіковані багатодітні родини, просвітер, а також медпрацівники з амбулаторії. За словами виконувачки обов'язків сільського голови Космирина Надії Федишин, 3 чоловіків, хворі на коронавірус, перебувають на лікуванні в медичних закладах Бучача, Тернополя та Івано-Франківська. Ті 13-ро, у кого коронавірусна інфекція не підтверджена лабораторно, на самоізоляції. Віднині на самоізоляції через контакт з хворими на коронавірус місцева фельдшерка Людмила Василик. Осінці там проводили йому лікування. Один раз він попросив, що немає чим їхати. Ну і так, як я один медик в селі, ну то я ж не можу людині відмовити, бо тому що він пройшов і флюорографію, і лікаря-інфекціоніста, і сімейного лікаря, а я вже якби первинна ланка на селі. То я повинна вже дати ту допомогу. Ну і надала допомогу, що тепер сама сиджу в карантині. Які заходи проводять, щоб запобігти поширенню коронавірусної інфекції в селах Космирин та Стінка, розповідає Богдан Бейко. Зараз місцева влада і медики ведуть діалог з віруючими про те, щоб вони проходили медобстеження та дотримувалися карантинних вимог та обмежень. Ми стараємось якось погасити спалах захворювання у цій зоні. На дорогах району поставили карантинні пости. У селах проводимо дезінфекцію вулиць, тротуарів, прибудинкових територій. Забезпечуємо аптеки ліками, магазини продуктами, щоб місцеві жителі чим менш контактували з іншими населеними пунктами. За словами епідеміолога обласного лабораторного центру Володимира Паничева, зараз в області інфіковані коронавірусом 273 особи. За добу зареєстрували 30 хворих, за вихідні – 65. Найменше в нас хворіє дітей від 0 до 17 років, з 18 до 29 років. Серед захворілих ця вікова категорія становить 11,7%, 30-49 років – 33,7%, 50-65 років – 97 осіб – 35,5%, і категорія старше 65 років – 9,2%. Що стосується захворюваності, в області з'явилася позитивна тенденція, яка полягає в тому, що ми плавно переходимо в плато. Отже, перше завдання, яке ставилося в області, а іменно не допустити різкого підйому спалаху і перевести в це трішечки в тривалу хронічну епідемію, досягнуто. Що це нам дає? Це зменшує навантаження на систему охорони здоров'я. Це поліпшує умови для надання медичної допомоги тим хворим, що її гостро потребують. За словами Володимира Паничева, 82% хворих мають легку форму або ж хворіють без симптомів. Загалом коронавірус підтвердили в таких районах Тернопільщини. Монастириський район – 148 хворих, Заліщицький район – 29, Бучицький – 23, Чортківський район – 19, Козівський – 14, по 13 хворих у Кременецькому районі та в місті Тернополі, Підгаєцький район – 5 хворих, Теребовлянський і Тернопільський – по 3 хворих та по одному хворому в Бережанському, Зборівському та Борщівському районах, розповів Володимир Паничев. 5 осіб в області померли.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19 годину на коронавірус захворіли 1 870 076 людей в 185 країнах світу. Видужили 441 323 людини, померли 116 052 особи. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Іспанії, 169 496 людей. Там видужили 64 727 осіб, померли 17 489 людей. В Україні на сьогодні 3102 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 97 пацієнтів одужали, 93 померли, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у місті Київ – 495, далі йде Чернівецька область – 462 людини та Івано-Франківська область – 300 хворих. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 273 випадки. Найменше хворих у Луганській області – 3 лабораторно підтверджених випадки коронавірусу. 1 000 000 гривень виділили депутати обласної ради для університетської лікарні на купівлю медикаментів, щоб лікувати хворих на коронавірус. Про це повідомила речниця обласної ради Тетяна Тарасенко. За її словами, ці кошти будуть виділені з резервного фонду обласного бюджету. Також 1 000 000 гривень для закупівлі засобів захисту та ліків виділили базі спеціального медичного постачання. Такі зміни до обласного бюджету прийняли під час позачергового виїзного засідання сесії, яке відбулося сьогодні в селі Лошнів Теребовлянського району. На Тернопільщині освятити великодні кошики можна буде онлайн біля храмів за умов дотримання правил карантину. Також жителі сіл та селищ зможуть посвятити паски біля воріт своїх будинків, а в містах запросять священників у пекарні, щоб освятити паски до продажу. Про це розповів начальник управління з питань внутрішньої політики, релігії та національностей облдержадміністрації Ігор Кульчицький. За його словами, в храмах може перебувати до 10 осіб на відстані 5 метрів один від одного. Всі повинні бути в масках. Більше про святкування Великодня на Тернопільщині в умовах карантину дивіться в сюжеті. Архієпископ Тернопільської і Кременецької православної церкви України Нестор розповів, що священики будуть освячувати паски біля храмів, при цьому одночасно зможе збиратися не більше 10 осіб. Також, за його словами, віряни можуть освятити великодні страви вдома самостійно. Люди будуть підходити персонально, так щоб в цілому біля храму збиралось не більше 10 чоловік, і будуть для них священники освячувати. Можливо, відбудеться таке освячення, коли священик пройде вулицями села, і люди виставлять кошики при вході на подвір'я, і буде там відбудеться окроплення. Або ще рекомендовано священним синодом такий варіант, коли буде прочитано в храмі молитва на освячення, люди зможуть до цієї молитви долучитися через трансляцію, і потім після того, як людина помолиться, почувши цю молитву, яку прочитає священик, людина сама самостійно окропить святою водою. У храмах Православної церкви України в селах Білозірка та Шушків Ціленовецького району, за словами настоятеля Олексія Філюка, богослужіння на Великдень будуть без парафіян. Отець каже, кошики освячуватимуть біля помешкань людей. Буде полуношниця з заносом плащаниці, буде пасхальна заутрення і буде свята літургія на Пасху. Тоді після богослужіння освятиться і благословиться людям кошики, тим, які будуть біля храму. Це декілька людей, які живуть таки під самою церквою. І далі ми з синами, сівши в автомобіль, поїдемо на вулички, де люди будуть чекати у своїх брамах, будуть чекати священика, який буде благословляти священну водичку, їм пасхальні кошики. Буде між людьми дистанція, і між моєю людьми буде дистанція. Ми лише благословимо кошики в масочках, рукавичках, зі всіма, з дезінфікаторами.
Як на Тернопільщині будуть освячувати паски парафіяни греко-католицької церкви, розповів синкл Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Віталій Козак. Священики не будуть затримувати у цей день і будуть максимально, фактично, нон-стоп, скажімо, освячувати ті паски, які люди принесуть, щоб люди максимально не затримувалися біля храму. В сільській місцевості можуть виставити кошики з пасками, з цими стравами великодніми біля своїх домівок, біля воріт, і священик пройде по селу, поблагословить. Парафіянам Катедрального собору Верховних апостолів Петра і Павла у Чорткові паски освячуватимуть у суботу, каже парох собору отець Андрій Лемчук. Отже, ми почнемо ту літургію, яка припадає на Страсну суботу, вечірню з літургії Василія Великого в 9 годині, десь до 11-ї та літургія закінчиться, і від 11-ї години і до 6-ї вечора, до 18-ї, ми розробимо також такий запис, як на сповідь записувалися, так укласти цей прихід з тими кошиками для освячення, так, щоб ми не скупчувалися за багато людей. Ми освятимо кошики, просимо, щоб тільки один представник від родини приходив з кошиком. Цьогорічний Великдень християни віри євангельської на Тернопільщині зустрінуть у своїх домівках, розповів Віталій Яцюк, єпископ обласного об'єднання Української церкви християн віри євангельської. Ми будемо робити онлайн-трансляції в наших храмах, і в центральних храмах в Києві, і в наших обласних храмах. І будемо транслювати пасхальні служіння по трансляції. Люди будуть дивитися в домівках. Ірина Терлюк, Марія Котенко, Анжела Шова, Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор розповів, що церква домовляється з виробниками пасок про освячення в пекарнях. Так люди зможуть купити в магазині вже освячену паску. В яких магазинах будуть продавати ці паски, поки не вирішили, каже архієпископ. Представники Української Православної церкви Московського патріархату давати коментарі щодо святкування Великодня відмовилися. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30.